Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Через Медведчука напряму йшло фінансування багатьох агентурних мереж, фінансування певних посадовців і наповнення негласного бюджету ФСБ. Про це представники спецслужб та Офісу президента розповіли на брифінгу щодо обміну полонених. Начальник ГУР Кирило Буданов з точки зору розвідки інформації висловив думку, що Медведчук найбільше потрібен Федеральній службі безпеки РФ. Медведчук на даному етапі найбільше потрібен саме ФСБ, а не комусь конкретно. Це особа, через яку напряму йшло фінансування багатьох агентурних мереж тут. Взагалі фінансування певних посадовців і наповнення негласного бюджету ФСБ. Він їм конче потрібен. Це засіб і впливу, і відмивання коштів. Це і є головна причина, чому вони так за нього боролися, вважає керівник ГУР. Своєю чергою керівник СБУ Василь Малюк зазначив, що обмін Медведчука на 200 українських військовополонених – ознака того, що він був топовим зрадником України. Не забігатимемо вперед. Ми розуміємо, що наші вороги з ФСБ та інших спецслужб Росії проводять спеціальні інформаційні операції. Цілком імовірно, що в майбутньому вони зможуть використати для цього Медведчука. Але ми вже давно чітко розуміємо, де гібридні погрози та фейки. А все, що стосується Медведчука, лягло у відповідні кримінальні справи, пояснив Малюк. Він додав, що обмін обвинуваченого в держзраді кума Володимира Путіна Віктора Медведчука відбувався за рішенням суду та за написаною Медведчуком заявою. У серпні поточного року відбулися відповідні законодавчі зміни. Нам пішов законодавець на зустріч. Підставами обміну є заява безпосередньо Медведчука, а також рішення координаційного центру, який очолює Кирило Буданов. Від нього ініціативний лист отримав слідчий підрозділ СБУ, а також прокуратура. Надалі прокурор Генеральної прокуратури звертається з клопотанням до суду першої інстанції, де, по суті, слухається дана справа. Суд приймає рішення, що й відбулося позавчора і слугувало відповідною юридичною підставою для обміну, який ми вчора здійснили. Тим часом обмін нардепа Віктора Медведчука, якого підозрюють у держзраді, на українських військовослужбовців не перешкоджає розгляду його справ у суді та призначенню покарання. Про це заявив ВО керівника Служби безпеки України Василь Малюк, повідомляє прес-служба відомства. За його словами, обмін Медведчука на українських захисників не перешкоджає розгляду його справ у суді. Це стосується і ухвалення рішень, і призначення покарання, і конфіскації арештованого майна. Адже у такому разі застосовується процедура спеціального судового розгляду за відсутності обвинуваченого, сказав Малюк. Медведчук – це не просто кум Путіна, а якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які зібрали СБУ. Крім того, під час роботи по справах Медведчука ми знешкодили не одну агентурну мережу, затримали багатьох державних зрадників та здобули велику кількість важливої інформації, яку використовуємо у контррозвідувальних заходах. А тепер завдяки обміну ми змогли витягнути з російського полону героїв, на яких так чекають вдома, зазначив він. Голова СБУ додав, що проведення обміну стало можливим завдяки змінам до чинного законодавства, які врегулювали відповідні правові механізми. Сам Медведчук також надав згоду на це. Тож суд задовольнив клопотання прокурора, пояснили у відомстві. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.